За нашими підрахунками, о 18-й годині тут було близько 300 людей. На відміну від ранкового мітингу, який відбувався під Міністерством внутрішніх справ, тут ми побачили, що немає жодної політичної символіки. І люди кажуть, що те, що було зранку, воно було влаштовано суто депутатами. Основні вимоги мітингувальників, а це переважно учасники в Радіївської ходи, а також люди, які постраждали від дій правоохоронців, вони вимагають відставки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка і очікують, власне, його тут, на Майдані. Але сьогодні на брифінгу він нам заявив, що він повернувся з відпустки, хоче працювати, але, як ми зрозуміли, у відставку він не збирається. Хочу сказати, що десь годину тому тут поряд сталася така невеличка сутичка. З'явився буцімто як провокатор, людина, молодик, який почав чіплятися до учасників акції, викликали міліцію, він почав штовхатися і почалась така невеличка сутичка, бійка. Ну, його, звісно, забрали. Хочу сказати, що тут прямо на Майдані розгорнулася така собі громадська приймальня міліції. Люди могли подавати свої скарги прямо тут, на Майдані. Хоча, незважаючи на те, що поряд багато людей, всі на це дивляться, але багато хто говорив, що це просто така показова акція міліції. Нам говорили активісти, що вони згодні тут ночувати, оскільки вони пройшли вже стільки кілометрів, вони вже нічого не бояться, але поки що наметів ми не бачимо. І коли я з ними спілкувалася, вони говорили, що поки що чітких дій немає, тому що тут, вони сподіваються, не будуть втручатися політики, і вони будуть вже дивитися по ситуації.